солдати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати! Привіт усім свідомим громадянам України, які стежать за роботою народних депутатів. На початку червня ми побували у Верховній Раді. Там ми шукали відповіді на питання, що, зокрема, турбують і волинян. Отож, сьогодні про таке. Нові правила знищать малий бізнес. Волиняни протестують під парламентом. Таке враження складається, що цим людям не потрібні вільні підприємці, не потрібні вільні люди, громадяни, які мислять, які думають. Напевно, в законотворчій роботі я менше себе проявляв перші півроку. Було багато інших таких напрямків. Гусь поставив собі 4 з мінусом. Звіт депутата за півроку у рубриці «Зворотній зв'язок». Як волинські нардепи відреагували на законодавчу ініціативу волонтера у рубриці «Проблема округу». Великому бізнесу малий не зрозуміти, кажуть підприємці, які мітингують під Верховною Радою. А там, схоже, вже звикли до подібних пікетів. Реагують стримано. Кажуть, потрібно запроваджувати європейські порядки. Вони, так би мовити, настануть після набуття чинності певних норм закону, зокрема щодо касових апаратів, що привело людей з різних куточків України, в тому числі із Волині, під парламент у наступному сюжеті. Поблизу Верховної Ради гаряче, тут мітингують. Що вимагають? Спробуємо дізнатися. Яка мета акції, чому сьогодні тут біля Верховної Ради? Відміна касових апаратів, що закон прийняли, хочуть вести касові апарати. А ви самі теж підприємець? Так, підприємець. Ще в 97-х годах ми знаємо, що це було. За то що це головнобольця. Послухайте, таке питання. Підприємець не може взяти виручку свої власні гроші, не може витягнути на протязі дня з касового апарату. Ні на сотні більше, ні на сотні менше. Тут що буде все фіксація. Це як? Ну куди воно клеїться? Ми приїхали пояснити і розказати, що в нашій країні завжди зміни чомусь починаються не з того боку. Так, це великий бізнес намагається приручити, прийняти, знищити малий і середній як бізнес, який більш мобільний, більш адекватний, більш гнучкий. Тобто з дрібним середнім бізнесом завжди можна домовлятися і... вони ближчі до людей, тому що ми вийшли з людей. Ми є люди такі ж самі. І якби великому бізнесу не зрозуміти наші проблеми. А влада чи представники влади, вони намагаються введенням касових апаратів просто-напросто ускладнити життя. Таке враження складається, що цим людям не потрібні вільні підприємці, не потрібні вільні люди, громадяни, які мислять, які думають, які є щирими в своїх прагненнях, в своїх почуттях. То влада не робить кроків по люстрації, по реформам, а з нас опять починають. Тобто це неправильний підхід. Або разом. Ви когось звільняєте, когось за податківців в тюрму сажаєте. Все, ніхто нас не бере, ніхто в нас, тобто це є проблемою. Тобто ми не бачимо руху разом, ми бачимо опять в нашу сторону, і це наша більш самозахист. Нас заганяють куток, і там, наприклад, якщо комусь треба, в когось є, треба поставити 3-5 апаратів, то це виходить по 7 тисяч, це там 35 тисяч. Реально, в мене немає де взяти 35 тисяч. Брати кредит для того, щоб брати, купляти касовий апарат, немає грошей в людей. Бізнес там за Києвом, чим далі, там з бізнесом відбувається катастрофа. Якщо зараз не буде внесені зміни в податкове законодавство, я впевнений, що протести на осінь будуть назрівати. Я вважаю, що повинні запровадити обов'язково, тому що сьогодні дуже великий процент товарообороту є в тіні. Да? Я не кажу, підприємці створюють робочі місця, абсолютно. Да? Це правильно. Вони самозабезпечують сюди себе. Вони знімають з держави велику нагрузку соціальну, тобто по їхньому забезпеченню. Але часто густо
виникає так, що підприємець має таку кількість людей на роботі, да, розкидано на декілька там підприємців, що вже це порівняно з великим підприємством. І тоді вони абсолютно в інших конкурентних, кращих конкурентних умовах з легальними підприємствами. Як має бути? Я противник того, щоб це зробити в один день, а як наші часом люблять, заднім числом. От наші колеги Прибалти мали таку саму історію. І мітинги мали, і протести мали. Але вони сказали, там такого-то числа, через стільки-то часу, там, по-моєму, у них років два. Я не кажу, нам треба спішити, нам два роки немає часу чекати. Ну хоча б, може, пів, може, рік. Сказати, з такого-то числа будуть запроваджені, будьте готові. Хто не буде мати, ми закриємо. Нехай таку пільшку відкладають, до цього готуються. Така моя позиція. Я не думаю, що сьогодні країна готова до відміни касових апаратів. Ще раз, я підтримую підприємців, завжди буду підтримувати. Але хто був за кордоном, навіть на вулиці, той, хто продає кукурузу, таку, ну знаєте, кукурузу, так, має з собою маленький чековий апарат і видає вам чек на безготівку. Тому, коли суспільство психологічно буде готове чесно вести бізнес і не продавати необліковану продукцію, тоді, напевно, ми можемо говорити про зняття касових апаратів. Але сьогодні ми ще до цього не готові. Я кажу відверто те, що думаю. Інша справа, що не можна змушувати підприємців оновлювати постійно касові апарати, бо він дуже дорогий. А не кожне підприємство може собі дозволити це зробити. І тут повинно бути законодавство більш гнучке. Тобто, сьогодні є, ну, є такі лобійські речі, наприклад, підприємство, яке випускає касові апарати, лобіює, щоб держава заставила на законодавчому рівні проводити заміну касового апарату. Це недопустимо, тому що касовий апарат дорогий, і є маленькі підприємства, які продають морозиво, там ще щось. Вони не можуть собі дозволити це зробити. Отут я згідний і готовий підтримувати підприємство. Ну, складне питання, розумієте? Так само складне питання по фінансовому майдану. Я спілкувався з людьми, які тут були. Очевидно, я голосував за це рішення. Так само по касових апаратах. На жаль, оці багато оцих рішень, які були прийняті під час прийняття бюджету, да, податковий, по бюджетному кодексу і так далі, були такі, на швидкоруч, треба їх виправляти. Ну, я готовий спілкуватися, дивитися, є профільні комітети. Я думаю, що Рада десь буде зважувати ситуацію, і, можливо, ті підприємці, які, ну, дійсно малі, середній бізнес, вони не потребують такого вже, знаєте, жорсткого контролю з боку податкових структур. Треба давати більше вольності, так би мовити. Ну, в даному випадку, з одної сторони, ідея хороша виводити всі грошові рухи з тіні, з іншої сторони покласти це на сьогоднішніх підприємців, фактично це робиться, що я вам скажу. Це такі великі там супермаркети, ті, що собі можуть це все дозволити, да? Тобто великий бізнес, таким чином вбивається малий бізнес. Бо для малого бізнесу, ну, 80 тисяч рублів, як там, навіть на сьогоднішній день. Тому я вважаю, що це не на часі. Дописує на офіційній сторінці депутата Степана Івахіва у Фейсбуці, чому він вкладає гроші в громади. Коли трибуна Верховної Ради перестане бути сценою? Про це та інше в інтерв'ю з помічником нардепа Денисом П'ятигорцем. Ну, ви знаєте, що коли в країні починається, ну, коли в країні все нормально, да? То забуваються господарські питання, починаються питання політичні. Коли тільки в країні скрута, політичні питання забуваються, починають питання господарчі. Всі ці питання треба вирішувати. Всі ці питання вирішуються нами, але неможливо вирішити питання, про яке ти не знаєш. Сидячи в Києві, не зрозуміло, яке де освітлення, в якому селі. Сидячи в Києві, не зрозуміло, що там треба для лікарні в Самарах Ратнівського району. Тобто треба для цього приїхати, подивитися особисто, там
доторкнутися, так би мовити, своїми руками до всіх проблем. І після того намітити план, як їх вирішувати і що для того треба. Або залучення коштів Степана Петровича, або залучення державного бюджету, районного бюджету, обласного бюджету. Коли до вибору до облради, то були певні кандидатури, які Степан Івахів, підтримував. Чи є такі плани по місцевих виборах на ось? Ви знаєте, у мене немає інформації ані від Степана Петровича, ані від членів його команди, що ми когось підтримували на виборах в обласну раду. Ми були знайомі з, скажімо так, з тою наглядною агітацією, яка розповсюджувалася в Старовишівському районі з світлиною Степана Петровича. І ми вчасно звернулися до штабу цього кандидата з проханням прибрати цю агітацію через те, що ані Степан Петрович, ані хто з його команди не давали згоду. То відношення ніякого не мали? Ніякого, жодного відношення немає. Ну, я дійсно, я поважаю цю людину, я поважаю людину, яка перемогла, я поважаю тих людей, які не перемогли, але брали участь у виборах. Але мені здається, що, ви знаєте, у Степана Петровича є таке гасло, одне з гасел. Не треба за мене говорити, я сам за себе скажу. От якщо є офіційна заява Івахіва, що я підтримую цього чи я підтримую цього кандидата, от для мене це істина. Якщо хтось з кандидатів каже, що мене підтримує Івахів, ну бо ми знаємо, що не один цей кандидат використовував прізвище Івахів для того, щоб отримувати прихильність виборців на окрузі. Це хай буде на їх совісті, ми не будемо їх ані критикувати, ані хвалити за те. Ну, як вже як сталося, так і сталося. А нагадайте, хто тоді використовував, бо я просто от не пам'ятаю, хто з кандидатів. От ви мене уявляєте, я навіть не пам'ятаю прізвище цього кандидата, щоб вам сказати. Харлампович, по-моєму. Може бути. Що буде на місцевих виборах? Будуть місцеві вибори, будемо дивитися. У нас немає жодної політичної сили. Степан Петрович не планує вступати в жодну політичну партію, не планує підтримувати жодну політичну партію і створювати жодну політичну партію також не планує. Сторінка Степана Петровича у Фейсбуці, це він власне її веде? Чи це ведуть його помічники? То ситуація, коли він сам з комп'ютером, він сам пише. Коли він на Волині і там інтернет-зв'язок поганий в селах, тоді я можу набрати когось з офісу, продиктувати, щоб вони набрали в коментарі. Або з телефона він може набрати, або я можу з телефона за його словами набрати. Але коментарі – це виключно він. Що стосується його постів від першої особи, це теж 100% він. Що стосується інформації, яка подається про Івахіва, да? Тобто як в третій особі про нього говорять, це прес-служба, це я розміщую. А звертаються люди через соцмережі чи з якимись проханнями там про допомогу чи там посприяти в чомусь? Дуже багато, кожного дня до 30 звернень. Через соцмережу? Через соцмережу до 30 звернень. То потім є ще сторінка Степана Івахіва, де є електронна приймальня. Люди також звертаються, там менше, там десь 5-6 на тиждень, от десь так. Ми чітко для себе уявляємо, що депутат сьогодні, окрім своєї депутатської діяльності, своїх прямих обов'язків, займається ще тим, що, в принципі, він не мав займатися. Да? Ну, він не має фінансувати питання соціально-економічні на окрузі. Ну, це не його повноваження. Але він ніколи не приховував, що він людина з бізнесу, що в нього є статки. І для людей незрозуміло, коли людина має можливості і не допомагає, і каже, що винен хтось там, винен бюджет, винна влада, винна більшість, винен Кабмін. Степан Петрович, якщо у нього немає можливості закрити питання обласним бюджетом чи національним бюджетом, він закриває це питання бюджетом з власної кишені. От ті так звані закони 16 січня, дуже було багато звинувачень на адресу Івахіва, що, по-перше, він проголосував за бюджет, який мав виділити дуже багато коштів на силовиків, а коли він проголосував за закон про бюджет, вони після того дістали картки і не приймали участь у голосуванні. Це є на відео, і вже є багато доказів. Але за бюджет вони голосували. Їх критикували за те, але в тому бюджеті було закладено 25 мільйонів на 21 округ. Коли Янукович втік, у нас був секвестр бюджету, ви знаєте. Яценюк сказав, що Янукович вкрав 40 мільярдів, грошей нема. Що треба відмовитися від цих видатків, окрім там пенсій і окрім так званого першого кошику. Пенсій і комунальні платежі. Відмовилися, 25 мільйонів забрали. Якщо Івахів дав обіцянку, і він на щось розраховував, а не відбулося так, як він планував, то він має зробити все для того, щоб ця обіцянка була виконана. Якщо він сказав людям, що зробить, якщо він мав надію на національний бюджет, а там грошей нема, то він дістане із кишені і заплатить. Так було завжди. Єдина його мета – довести людям,
що не всі депутати однакові. Не всі депутати однаково погані, да? Не всі депутати однакові, що є люди, які по-іншому ставляться до цього. Отут дуже-дуже погано середовище. Якщо ви просто прийдете в ложу журналістів, постоїте, ну, і подивитеся вниз, це ну просто, ну, я не знаю, як це описати. Хтось виступає, всі між собою говорять, всім байдуже. Ми коли вперше прийшли в Верховну Раду, це було в минулому скликанні. І перший день була драка, якщо ви пам'ятаєте, між опозицією і комуністами з регіонами. І ми дивимося картину, як б'ються просто, ну шалено б'ються між собою «Свобода» і регіонали. Ну там б'ються так, що аж ну, страшно стає. Вони побилися. Спікер каже, все, ми оголошуємо перерву, там, до побачення, давайте через 30 хвилин ми зустрічаємося знову в Верховній Раді в залі сесійному. Всі розійшлися на перерву, ми йдемо вниз в їдальню і бачимо картину, як Бенюк обіймає Шуфрича і розповідає пошлого анекдота Тедеєву, і вони ржуть втрьох. Івахів навіть називає трибуну Верховної Ради сцена, він не називає її трибуна, бо це сцена. Виходять люди, які нічого не зробили або зробили навпаки, виходять на сцену і декларують зовсім протилежно. Я не знаю, як це робити. Ну, на жаль, такі моменти в нашій політиці існують. Сподіваємося, що наші депутати волинські не будуть в тому задіяні, ну, не будуть помічені на тій сцені, скажімо так. Ну, знаєте, сподіваємося, що сцена нарешті перетвориться на трибуну. І сподіваємося, що у нас все ж таки, знаєте, ми культивуємо якось нову еліту, бо, до речі, дуже багато вже депутатів таких, знаєте, дуже світлих, дуже правильних, які ну, реально не погоджуються з тим, що відбувається, і які реально налаштовані дуже позитивно. І я бачу, які законопроекти вони реєструють, я бачу, як вони воюють у себе на фракціях, як вони доводять, що не треба так робити, і не треба цього загального одобрямця. Я вам буду дякувати за розмову, до нових зустрічей. Чотири з мінусом. Таку оцінку своїй роботі за півроку поставив нардеп народофронтівець Ігор Гусь. Каже, що не комплексує через не надто активну законотворчість, адже займався іншими важливими справами. Звіт депутата слухали і ми. То що півроку виборці отримуватимуть мій звіт? Більше того, я хочу сказати, що, власне, з червня місяця з цим звітом я планую за цей рік відвідати всі населені пункти мого виборчого округу. Я так само буду звітувати в дворах Нововолинська і Володимира. Справа в тому, що під час виборчої кампанії я провів 40 зустрічей в дворах Нововолинська і 18 Володимира. Це разом 58. Не менше зустрічей я хочу провести в цьому році, але вже, власне, не як кандидат, як народний депутат, спілкуючись з людьми безпосередньо, звітуючи, роздаючи їм звіт, відповідаючи на запитання і тому подібне. Тому, власне, з червня, і, можливо, вже в цю суботу-неділю я з своїм звітом буду їхати до людей, тому що, на моє глибоке переконання, можна довго дискутувати про ефективність роботи народного депутата, будь-якого. Особливо того, хто не має мільярдних чи мільйонних статків і не може, там, скажімо, закидувати ресурсами і сертифікатами там кожне село, люди потребують спілкування. Якщо дати сам собі оцінку критичну, то я думаю, що я спрацював за перші півроку на 4 з мінусом. Напевно, в законотворчій роботі я менше себе проявляв перші півроку. Було багато інших таких якби, напрямків. Я провів 21 прийом громадян в населених пунктах. Близько 50 зустрічей з колективами та організаціями. Я не комплексую, що в мене не надто багато є там законопроєктів, до яких я долучався, хоча пробуємо працювати як команда, тому що коли була пропозиція мого колеги Миколи Мартиненка і Михайла Бондаря там, з коштів на закриття і оптимізацію шахт виділити 400 мільйонів для погашення заборгованості, це був як проєкт змін до бюджету, очевидно. Я так само до цього долучився. Я з колегами подав законопроект. Одне з яких ключових положень полягає в тому, що я хотів би, щоб в жовтні місяці на місцевих виборах не тільки другий тур міських виборів в контексті міських голів відбувався в містах більше 90 тисяч, як планують і подали мої колеги в тих законопроектах основних. Але я вважаю, в містах обласного підпорядкування. Тобто, я вважаю, що в Ковалі, Володимирі, Новолинську
мають пройти вибори міських голів 2 тури. Я вважаю, що якщо ти взяв понад 50%, питань немає в першому турі. Але якщо ти маєш менше 50%, будь ласка, входить другий кандидат. І вже тоді виборці в другому турі вибирають найбільш, можна сказати так, серйозного кандидата. Я можу сказати про роботу в комітеті. Я заступником є голови комітету Ганни Гопко. На жаль, за цей звітний період з 27 листопада по сьогоднішній день мені вдалося тільки двічі виїхати за кордон. Це одне з основних завдань. Минулого тижня був 5 днів у Литві на запрошення Міжнародного республіканського інституту, а буквально вчора на запрошення організації українців Польщі я відвідав Перемиш. Ви знаєте, в мене було, за цей рік десятки звернень. Я вже бив всі колокола по Терещуку нарешті. На початку червня він не просто був звільнений, він був люстрований. Я хочу отримати його справу, а люстрований – це значить, я наскільки розумію, що йому буде заборонено протягом 10 років займати будь-які посади в структурах Міністерства внутрішніх справ. З тих керівників прокуратури, СБУ, міліції, які працювали під час Майдану, здається, залишився тільки одна фігура, яка сьогодні працює в органах. Це пан Никитюк, колишній керівник УБОЗу і колишній заступник Терещука. Він працює, здається, заступником начальника МВС в Херсонській області. Це наступний наш крок. Я думаю, вже з понеділка буде моє звернення на всі структури і на міністра. Чому пан Никитюк до цього часу не люстрований? Звертався законодавчою ініціативою до своїх нардепів, а вирішувати питання взялися приїжджі. У Луцьку побував член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Андрій Антонищак. Приїздив, щоб вирішувати питання розмитнення авто для АТО. Суть полягала в тому, що ті транспортні засоби, які возилися за кордону і йшли на виконання бойових завдань на передову, вони не були поставлені у військових частинах на облік. Вони не могли по тій причині поставити на облік, тому що вони не були розмитнені. Від Ігоря Гузя надійшла офіційна відповідь, що добре питання, хороша ініціатива, і на цьому питання закрилося. Принаймні, я про рух його не знаю. Щодо Ігоря Лапіна, то мені стало відомо відповідь народного депутата засобів масової інформації, зокрема, вашої передачі. Офіційної відповіді я не отримав. Хоча щодо закону про звернення громадян, я повинен, як подавач звернення, повинен отримувати місячний термін відповіді. Я хочу попросити і пана Олега з Автомайдану, і всіх інших звертатися до нас, але робити трошки по-іншому. От прохання просто. Якщо до мене звернуться 100 організацій і скажуть, ми хочемо 100 змін до чинного законодавства. Окей, супер. Чи я зможу, вибачте, всі зміни врахувати, тільки я запропонувати? Ні. Я запрошую пана Олега з конкретним листком паперу, де буде написано, от їхня команда, або разом зі мною ми тут сядемо. Конкретні зміни до конкретних статей, тобто дати пропозицію не просто, що от ми хочемо в такому-то законі внесіть. Я всіх прошу, люди добрі, давайте спільно працювати. Ми ж всі відкриті. Щоб було, попрацюйте, подивіться, як і конкретно, до яких статей, які зміни, щоб нам було трошки простіше, бо дуже важко, я не скаржуся, але опрацювати тим більше ж зміни в різних сферах. Сфера волонтерської діяльності, сфера охорони здоров'я, освіти і так далі. Розмовляючи з паном Третьяковим, народним депутатом України, який є головою профільного комітету, я поцікавився цим питанням. І, в принципі, домовилися, що готуємо зміни до чинного законодавства, що стосується ввозу на митну територію автомобілів, які пізніше йдуть на АТО. Є певні напрацювання в керівництві митниці. Будуть, я так думаю, певні напрацювання волонтерів, адже вони кожного дня, ризикуючи життям, стикаються з даною проблематикою. Після цього вони направляють ці пропозиції мені, і я це висвітлюю
від себе особисто, від групи народних депутатів висвітлюю на нашому комітеті. І ми вже від комітету податкової та митної політики, можливо, долучаться, я не знаю, які там профільні будуть, інші комітети, будемо вносити зміни. Ми сьогодні ми були на митниці, я так само по цьому ж питанню спілкувався з очільником Волинської митниці Андрійковим. Домовилися, що будемо створювати таку ініціативну групу з представників громадськості, яка буде займатися при Волинській митниці, яка буде займатися, ну, принаймні зараз обговорили три напрямки. Це перший напрямок щодо волонтерської діяльності, другий напрямок щодо подолання корупції в митниці, третій напрямок щодо законодавчих ініціатив по зміні законодавства в Україні, що стосується митниці. Як бачимо, літо вже у розпалі, а депутати ще працюють. Як, над чим, чи планують відпустки і де відпочиватимуть, обіцяємо розказати у наступних випусках нашої програми. А поки тримайтеся, Україна переможе! Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.